Марш на роковини вбивства опозиційного російського політика Бориса Німцова став найбільшою протестною акцією в Росії за рік. Вшанувати пам'ять Німцова і висловити незадоволення політикою Кремля вийшли, за різними оцінками, від 5 до 15 тисяч людей. Мітинг був санкціонований. Його влаштували керівники опозиційної партії «Парнас», лідером якої був Борис Німцов. Протестувальники вимагали припинити інтервенційну політику держави, репресії активістів в Криму і звільнити українських політв'язнів. Масштабні мітинги пройшли також у Санкт-Петербурзі, Казані та низці інших великих міст.